Лише за минулу добу в Україні зафіксовано понад 24 тисячі нових інфікованих на ковід. Серед них і більше 1600 дітей. Та, на жаль, цю хворобу не пережили 750 людей. За тиждень в Україні помирали і вагітні з немовлятами в утробі. Вік хвороби значно помолодшав і агресивність вірусу висока. Але наразі, зокрема, у нашій області ситуація покращується. Про це говорить тижнева ковідна статистика. Захворіло на ковід 2564 людини. Одужало 3948 і, на жаль, не подолали цю хворобу 108 осіб. Госпіталізовано за тиждень 772 пацієнта. В цілому завантаженість ліжок у нас уже зменшується. На сьогодні вона становить 59,9%. Житомирщина все ж таки поки в десятці ковідних антилідерів. Хоч показник заповненості ковідних ліжок зменшується, понад 90% госпіталізованих у медзакладах не вакциновані. Та й загалом у області не виконуються плани щеплень, які поставила держава. Вакцинація в нас, на жаль, росте повільними темпами. Хотілося, щоб вона просувалася набагато швидше. Ми так само досі не виконуємо план в 11 тисяч щеплень за добу. Вчора, наприклад, цей показник становив 7965, мені здається. Інша сторона ковідної медалі – відсторонення від роботи невакцинованих. Зокрема, найбільше таких у освітній галузі. Якщо ще на початку тижня цей показник був майже 5000 працівників, то вже до п'ятниці він значно виріс. Сьогодні ми констатуємо те, що кількість відсторонених станом на кінець тижня складає 724 особи. Та якщо з садочками ситуація простіша? Із 651 закладу 439 закладів – це заклади, в яких працівники вакциновані на 100%. То працівники шкіл пасуть задніх. Кількість шкіл в області складає 570 закладів, із них на сьогодні лише 184 школи, які мають 100% показник. Всі інші заклади, на жаль, працюють в дистанційній формі навчання. Поки Житомирщина червона і дати прогноз, коли вона перефарбується, не можуть. Тому потрібно запастися або терпінням, або ж ковід-сертифікатом. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.